Фільм з Олегом Скрипкою оцінили на міжнародному кінофестивалі. У стрічці «Моя русалка, моя лореляй» Нани Джорджадзе. Скрипка знявся разом із репером Сявою та актором комік-трупи «Маски» Георгієм Делієвим. Стрічка стала другою на фестивалі жіночого кіно у Мумбаї у номінації «Художній фільм». Знімали її в Одесі бюджетним коштом. Валерія відхрестилася від флешмобу зрятування російського рубля, який їй приписали деякі українські ЗМІ. Вновь я не даю покою українським ЗМІ. Опять вони розпространяють лживі факти. Друзі, ніякий флешмоб по спасенню денег я не устраивала. На цих світлинах співачка разом зі своїм чоловіком та продюсером Йосипом Пригожиним тримає плакати з написом для поширення у соцмережах «Save our money», тобто «Врятуйте наші гроші». Насправді ж, на оригіналі цього фото від минулого травня шоу-бізнесова пара закликала рятувати російських журналістів, яких у зоні АТО затримали спецслужби України. Утім, на купи раз нашої країни співачка ображалася дарма. Меми з нею вигадали не вони, а невідомі інтернет-жартівники. Художній керівник театру «Современник» 80-річна Галина Волчик потрапила до реанімації. За попередньою інформацією, у неї серйозні проблеми з серцем. Попри госпіталізацію керівника, репетиції у театрі тривають за планом. Адже критичної загрози життю Волчик нема. Реаліті-серіал навколо Прохора Шаляпіна триває. Тепер його дружина, 58-річна Лариса Копенкіна, привселюдно відпустила благовірного на всі чотири сторони. А точніше, в обійми його вагітної подружки, моделі Анни Калашникової. Зробила жест доброї волі Лариса у студії Андрія Малахова. Вручила ошелешеній суперниці свідоцтво про розлучення з Прохором. А у соцмережі пізніше подякувала колишньому за незабутні дні. Після такого на бік Лариси стала навіть її свекруха. Круха, мати Шаляпіна. Досі вона і знати не хотіла підстаркувати невістку. Та після такого повороту подій навіть дорікнула синові, що він вчинив не дуже гарно. Утім, говорити про хеппі-енд у цій історії зарано. Адже наступного ранку на очі Ларисі потрапило інтерв'ю Калашникової, у якому та скаржиться, що Копенкіна поливає її брудом. А матері Прохора погрожує. «Я не знаю эту женщину и знать не хочу. Я дала бы развод и раньше, в любое время. Я не держу мужчин никогда. Оставьте меня в покое и забудьте мое имя». Пізніше жінка написала ще одне пояснення, що, незважаючи ні на що, на Прохора зла не тримає і просить не називати його Альфонсом. Бо всі матеріальні питання вони залагодили миром. Это наш общий бюджет, наши деньги общие, поэтому лавочка пусть особо-то там не раскатывает свои буквы. Цікаво, що після розлучення з Прохором Копенкіна залишила собі його прізвище – Шаляпіна. Тож гикавки від згадувань у пресі Ларисі ще довго не уникнути.